Я славлю, Господи, тебе за хліб щоденний і за воду і за даровану свободу, яку я маю від гріха, що серед темряви і зла твоя рука мене веде, я славлю, Господи, тебе. Я славлю, Господи, тебе за все, що маю і не маю, за труднощі, які долаю, лиш завдяки що ти в мені і моє серце в усі дні. Підтримку у тобі знайде, я славлю, Господи, тебе, я славлю, Господи, тебе, за те, що ти мене навчаєш, як оступлюся, то прощаєш, що ти по правді, мій Отець, і за обіцяний кінець, який мене у небі жде. Я славлю, Господи, тебе. Я славлю, Господи, тебе за подаровану святиню, за Духа, що в мені і нині який. Навчає і веде, в скорботах втіху подає, за дух синовлення з небес я славлю, Господи, тебе. Я славлю, Господи, тебе за Твою церкву, за голубку, де живе слово, а не буква, де діє сила й дух Господній, не лише колись, але й сьогодні, що в церкву ти привів мене, я славлю, Господи тебе. Я славлю, Господи, тебе, за час прожитий і з тобою, що ти турботою, любов'ю мене оточує щодня, за твою милість наді мною, за те, що прихід твій гряде. Я славлю, Господи, тебе, я славлю, Господи, тебе, за вічний дім, що ти даруєш, і що мої молитви чуєш, за серце, сповнене пісень, за те, що бачу. Кожен день я, небо, синьо-голубе. я славлю, Господи, тебе. Я славлю, Господи, тебе, бо як душа може мовчати, Ти дав свою любов пізнати свою величність і красу. Тобі, подяку, я несу за все, що Ти в житті даєш. Я вдячна, Господи, безмеж. Амінь.